1942 рік. Переламний момент Другої світової війни. Фашистські війська майже дійшли до Сталінграду. Радянська армія відступає з величезними втратами людей та техніки. В цей момент радянське командування приймає дивовижне рішення. Порятунком армії повинні стати собаки. При дивізії НКВС створюють окремий секретний 28-й загін. Чотирилапих смертників спеціально навчають підривати танки і важку техніку. Їх просто навчали їсти там під цими танками і все таке, щоб вони думали, що там під танком є їжа. Вона вибухівку закладала під танки. І собаку якось не так сприймали вороги, як якогось супротивника чи якусь зброю. Тому собака могла швидко якось проникнути і зробити свою ту чорну справу. Загін собак-камікадзе направляють у Кривавий котел на оборону Сталінграду. Напередодні вирішальної битви особовий склад дивізії включає 202 солдати та 202 собаки. В живих залишилось 54 людини і стільки ж тварин. На собаку, як правило, встановлювались магнітні міни. І задача собаки була добіжати до бронеоб'єкта і залізти під нього. Далі міна приклеювалась к днищу, і як тільки вона приклеювалась к днищу, срабатував магнітний взриватель, і вона підривала. Місце собаки. Під час Другої світової війни собаки ціною власного життя знищили більше 300 танків і врятували тисячі бійців. Скажімо так, зв'язано перше за все те, що до сих пор ніхто не може пояснити відданістю, яка присуща даній тварині. Собаки мають унікальний слух. Вони можуть чути на відстані 200 метрів. Для порівняння, людина чує в 10 разів гірше. Тварина розрізняє до 1 мільйона ароматів, а відчути запах може за кілометр. Під час Другої світової лише на боці радянської армії воювало до 60 тисяч чотирилапих солдатів. Більшість з них загинули. Та частина собак-героїв дійшли аж до Берліну. Бойові собаки, вони використовувались в нескольких іпостасях. Це пошук нарушителів, пошук ранених, доставка медикаментів і боєприпасів використовувались собаки, як в'ючні животні, і використовувались також для боротьби з танками противника. Це лабрадор Лорд. Він є військовослужбовцем у зоні АТО. Пес має захисний жилет та спеціальний шеврон. Завдання Лорда – за запахом знаходити міни та саморобну вибухівку. До цього пес та його напарник Віктор рік служили в Косово. Тепер вони працюють над знешкодженням вибухівки на території колишнього складу боєприпасів, який обстріляла ворожа артилерія. Після того, як лабрадор знаходить боєприпаси, сапери із хірургічною обережністю зносять вибухівку до ями та знешкоджують її. За свою роботу собака отримує смаколики та улюблений м'яч. Для мене, можна сказати, це найкращий друг, найвірніший друг. Собаки відчувають нашу любов, наше тепло і наше піклування про них. Кіт або собака – це на війні і психолог, це і друг, і це дуже часто насправді той, хто перший вас повідомить про обстріл. Тому що вони відчувають приліт снарядів десь на кілька секунд раніше за людей. Сьогодні в українській армії служать десятки чотирилапих мінерів. Іщемо міни, знаходимо, ну а ми потім обезвріжуємо. Перед тим, як потрапити на фронт, собаки проходять навчання у спеціальному підрозділі Центру розмінування. Ми готуємо службових собак по догляду місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів, догляд автотранспорта, догляд приміщень, залізнодорожних шляхів, затримання порушника та захист інструктора. На навчальному місці ми проводимо догляд автотранспорту на виявлення вибухонебезпечних предметів. Рік. Апорт. Ритичний апорт. Іщі. В автотранспорті ми виявили вибухонебезпечний предмет, який знаходиться в люку бензобака. Хорошо.
собака може набагато швидше виявити вибухонебезпечний предмет, чим сапер. На це затратиться менше часу і може також зберегтися життя сапера. Зараз ми проводимо навчання по виявленню вибухонебезпечних предметів на залізнодорожній колії. Для цього нам потрібні запахові імітатори вибухової речовини. Запахові імітатори, розташовуємо їх на залізнодорожній колії, маскуємо їх, щоб візуально їх неможливо було побачити, а тільки лише почути нюхом. Руки роботи просто мають. Наша собака знайшла вибухівку. І завданням впоралась на відмінно.